У рекордні строки 4 тижні залізничникам вдалося відновити рух потягів через зруйнований унаслідок вторгнення рашистів залізничний міст в Ірпені. Він один із понад 300 зруйнованих в Україні мостів і один із десятків, які вже сьогодні вдалося відновити. Уже відзавтра цим шляхопроводом відновлять регулярне сполучення столиці з Бородянкою та найближчими селами. Подробиці у репортажі Костянтина Мельникова. Залізничним мостом в Ірпені проїжджає перший за майже 2 місяці електропотяг. Щойно почалося повномасштабне вторгнення, залізничне сполучення зі столицею скасувала сама «Укрзалізниця», аби не наражати людей на небезпеку. Практично на другий день вже електрички не ходили. 25-го числа нічого не функціонувало. Дуже важливе сполучення. Воно з'єднує нас із столицею, з'єднує нас з іншими населеними пунктами. Так, за годину можна вже дістатися до Святошина, а далі вже кому куди треба. Коли перестали курсувати рейсові потяги, залізницею продовжувалась евакуація людей. Упродовж майже місяця саме цим залізничним шляхом було евакуйовано з Ірпеня майже 25 тисяч людей. Та 21 березня військові прийняли нелегке рішення – підірвати міст. Відновлювати шляхопровід почали одразу, як російських окупантів витіснили з Київської області. 4 тижні безперервної роботи залізничників і однією секцією сьогодні вже поїхали поїзди. Але рашисти наслідили на Київщині. Чи не так, що роботи у залізничників ще чимало. 4 мости, 45 об'єктів інфраструктури, які ми будемо зараз їхати далі, бачите, де частково відновлюють. 19 кілометрів контактної мережі, одну колію ми відновили, другу, бачите, ще не відновлена. Також була зруйнована повністю тягова підстанція Буча, яка снабжала не тільки нашу контактну мережу, а й фактично населення. Відновлення, що нині триває, тимчасове. На капітальну відбудову кожного зруйнованого мосту на Київщині потрібно щонайменше 2-3 місяці. Загалом по країні у нас більше 300 мостів, які зараз під час цієї війни були зруйновані. Тому ми зараз говоримо про десятки мостів, які відновлюємо, і відновлюємо тимчасовим рішенням, швидкими. Але вони дають можливість людям повернутися, нам надавати там соціальні послуги, доставляти ліки. Я вважаю, що це перший сигнал такий потужний, що незважаючи на те, що ця жахлива війна продовжується, за дорученням президента почалося відновлювання. Перший рейсовий потяг з Києва до Бородянки через Ірпінський міст вирушить сьогодні вже о 19 годині і 10 хвилин. Відзавтра поїзди курсуватимуть двічі на день – зранку та ввечері в обидва боки. Костянтин Мельников, Ілля Кондратенко, Факт ICTV, Єдині новини.